За час війни багато громадян України змушені були залишити свої домівки і їхати на захід країни. На Закарпатті заклади освіти перетворились на тимчасові домівки. Так, дошкільний заклад у селі Сокирниця став домом для декількох десятків внутрішньо переміщених осіб. До нас перші внутрішньо переміщені особи почали заселятися в неділю, і з того часу у нас багато людей вже заїхало. Зараз у нас проживає близько 70 осіб. Є у нас люди, які міняються. Хтось заїхав, переночували, виїхали, хтось за кордон, хтось залишився у нас. І з самого першого дня, з неділі, у нас проживають дуже по-різному. Про дорогу люди, що знайшли у садочку прихисток, згадують зі сльозами на очах. Адже війна забрала у них домівки. Проте тут про них добре дбають. Звичайно, ми перші приїхали спочатку в Кременчуг, далі добиралися 4 доби, була за Кримом, доїхали до Умані, Вінниці, Хмельницькому, в Тернополі. Потім потрапили сюди. Приємно здивувалося, що всі люди були дуже добрі, чемні. В Умані взагалі люди звільнили свій власний будинок для того, щоб нас розселити. Ми приїхали о 12 ночі. Там в інших кімнатах, я обичаюсь, вже були інші дівчата з Харкова. Вони жодної копійки не взяли, прихистили нас. Ми далі поїхали з дітьми в дорогу. Прибули ми вчора, зустріли нас дуже гостинно, за що ми щиро вдячні, дуже вдячні всім людям нашим, які нас кормлять, забезпечують всім, що потрібно. Діти наші, слава Богу, щасливі, і іграшки у них є, і обід є, і слава Богу, де здоров'я Бог всім. У садочку годують 3 рази на день та слідкують за забезпеченням усіх життєво необхідних товарів. Ми харчуємо людей 3 рази на день. Гаряче харчування, наші всі працівники залучені до роботи, всі дружно допомагають, всі дружно організовують роботу. Харчуванням, продуктами харчування ми забезпечені, нам допомагають волонтери, нам допомагають люди із села, самі працівники приносять, хто що може з дому. До нас підключаються вчителі школи, амбулаторія, всі дружно допомагають. Ми забезпечені продуктами харчування. За турботу переселенці надзвичайно вдячні, адже не очікували, що їх можуть настільки тепло прийняти. Тут нас так само перехистили, нас годують 3 рази в день. Діти граються, діти вже звикли до тиші. Вони перші почали спілкуватися, між собою гратися. За це дуже вдячні адміністрації, за харчування, за прихисток, за ліжка. Дякуємо. Ми за все вдячні, до речі. Насамперед, ми за все вдячні людям, тому що ми розуміємо, що вони теж для нас дуже стараються. І, звичайно, дом є дом, це наша крепость, це наше все. Ми все покидали, приїхали, але ми всім задоволені, слава Богу. Слава Богу, дякуємо. Дякуємо за гостинність. Жителі Закарпаття гостинно зустрічають переселенців з різних куточків України та організовано надають їм всі необхідні умови. Адже у цей непростий час кожен з нас повинен робити свій внесок у перемогу. Наразі наша сила у єдності та взаємодопомозі, бо всі ми українці, в незалежності з якого куточку України.